контролем вчителів навіть удома. Школярів Краматорська, які не підключаються до онлайн-уроків або вчасно не складають завдань, педагоги вносять до електронного журналу. Ці учні, відповідно, теж були відсутні на уроці, тому у них стоїть енка. Класний керівник теж бачить цю інформацію. Класний керівник моніторить цю ситуацію і вже далі йде робота з батьками. Чому цей учень або був відсутній на уроці, з'ясовується ситуація, або чому він не здав в своєчасно домашнє завдання. Скільки ми з'ясовували, то були поважні причини. Або не було світла, тобто напруги, або якісь перешкоди там з інтернетом. Крім вчителів, учнів вирішили контролювати і поліцейські. Вони стежитимуть, аби підлітки під час дистанційних уроків не гуляли вулицею. Батьки ж до цього поставилися з насторогою. Не знаю, проработан ли механізм общения несовершеннолетних дітей з поліцією без присутствия родителей. Не знаю. Перше моє мнение, що це хтось з мошеннической целью звонить. Потому що є такі історії, да, там, що дзвонять, там мошенники, там, що ваш ребенок в біді, там или что-то. Біля водоймищ, занедбаних споруд і будівельних майданчиків. Саме там правоохоронці чатуватимуть на школярів. Якщо поліцейські побачать десь на небезпечних об'єктах дітей, вони з ними поспілкуються, попросять подзвонити батьків та поспілкуються з ними, спросять, чи вони знають, де зараз знаходяться їх діти. За необхідності можуть ще сповістити заклади освіти. Ніякої адміністративної відповідальності, штрафів, протоколів чи чогось не передбачено. Патрулювання триватиме доти, допоки ситуація з ковідом у місті не покращиться. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».